Вона потрібна для двох видів травм – опіків і відкритих травм черевної порожнини. Перед накладанням пов'язки зону опіку слід накрити харчовою плівкою, що допоможе запобігти прилипанню бинта до шкіри та інфікуванню рани. Відкриті частини кишківника слід сховати всередині тіла. А якщо це неможливо, помістити в поліетилен з водою, щоб запобігти пересиханню, і загорнути під бинти. Також варто мати жгути або турнікети. Вони затягуються навколо кінцівки, щоб зменшити приплив крові до неї при небезпеці смерті від критичної кровотечі. Жгут варто затягувати вище від місця кровотечі. Його можна зробити зі шнура метрової довжини. Для цього слід зав'язати вузол, який буде затягуватися, але не послаблюватися, коли петля затягнута. В ідеалі кожен цивільний повинен мати при собі від 2 до 4 таких джгутів. Критична кровотеча закінчується летальним результатом протягом 5 хвилин. Джгут може зберігати життя до години при належному накладанні. Степлер і суперклей – у мирному житті канцелярські прилади. Але якщо це питання життя і смерті, то степлер – це дуже швидкий та ефективний засіб для зшивання рани. Суперклей також можна використовувати для закриття рваних ран. Шини – дерев'яні планки довжиною з кінцівку або суглоб можна примотати до тіла, щоб зафіксувати зламані кістки і мати можливість транспортувати потерпілого. Спирт. Спиртні напої, особливо горілку, можна використовувати для стерилізації або принаймні очищення ран перед накладанням пов'язок. Пов'язки та марля. Обрізки матерії, якщо вони чисті, можуть використовуватися для перев'язування ран. Клейка стрічка. Клейку стрічку та поліетилен можна застосовувати, щоб зробити стулку, що діє як клапан у разі пробиття легені. У разі необхідності потрібно відрізати шматок поліетилену та заклеїти стрічкою. Це дозволить виграти час до прибуття лікарів або дозволить транспортувати потерпілого до лікарні. Більше порад на сайті довідка.інфо. Бережіть себе та своїх рідних. Україна переможе. Ви слухаєте Українське радіо. Лідія Станіцька, Юрій Табаченко працює цієї ночі для вас. Триває об'єднаний марафон провідних українських телеканалів і радіостанцій. Єдині новини ЮА разом. І передаємо слово нашим колегам. В інших країнах, де просто нерозуміння, чому сталася ця війна. Вони навіть і війною не називають. Я надзвичайно вдячна українським громадам і керівникам, і